Є знижки в аптеках «Подорожник», «Бам» та «Ощад». До 30%. Знижки діють до кінця червня. Пам'ятаю руки на її шиї. Це слова ймовірного вбивці. У Шполі, що на Черкащині, чоловік задушив 10-річну дівчинку. Поліція розповіла шокуючі подробиці вбивства дитини. Правоохоронці оперативно затримали підозрюваного. Хто ним виявився та що сказали у поліції, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. На Черкащині затримали підозрюваного у вбивстві 10-річної дівчинки. Про це повідомляє Національна поліція України. 21 червня до поліції надійшло повідомлення від мешканки міста Шпола про те, що її 10-річна донька пішла до місцевого магазину та довгий час не повертається додому. Поліцейські розпочали пошуки та встановили, що до дівчинки, яка поверталася з магазину, додому підійшов незнайомий чоловік та запропонував їй піти разом до місцевого будинку культури. Про це Суспільне Черкаси повідомила речниця головного управління Нацполіції області Зоя Вовк. Оперативникам карного розшуку вдалося встановити, що дівчинка поверталася з магазину додому, коли до неї підійшов незнайомий чоловік. Він запропонував їй піти разом до місцевого будинку культури. У приміщенні, де нікого не було, чоловік вчинив насильницькі дії щодо дитини, внаслідок яких вона померла. З метою приховання вчинення злочину чоловік намагався сховати тіло потерпілої. У Національній поліції України також підтвердили цю інформацію. До Звенигородського районного відділу поліції на лінію 102 надійшло повідомлення від мешканки міста Шпола про те, що її 10-річна донька пішла до місцевого магазину та довгий час не повертається додому. На пошуки малолітньої було піднято додаткові сили та засоби поліції, брала участь громадськість. Та відпрацьовуючи можливий рух дитини, оперативникам вдалося встановити, що повертаючись з магазина додому, до дитини підійшов незнайомець, який запропонував піти разом до місцевого будинку культури, де зловмисник вчинив насильницькі дії, від яких дівчинка померла. З метою приховання вчинення злочину зловмисник намагався сховати її тіло. 22 червня правоохоронці затримали 33-річного правопорушника. За інформацією ЗМІ, затриманого чоловіка звати Олександр Сливка. Йому 33 роки, чоловік проживав у Ватутіному, а у Шполу їздив на роботу. Там він очолював ансамбль народної музики «Вечорниці», був учасником етно-поп-рок-гурту «Етніка», за освітою вчитель. Має дочку, яка проживає з колишньою дружиною. Підозрюваний у вбивстві 10-річної Анни Глозової зі Шполи не розуміє, чому він так вчинив. Про це він розповів на допиті у поліції. Я пам'ятаю, що мої руки на її шиї, вона мовчить. Ви раніше з цією дівчинкою були знайомі? Ніколи. І не бачив, не знав. Якби повернути час, я цього ніколи не зробив. І за сьогодні, за сьогоднішній день я не можу дати собі відповіді, чому я це зробив. Що стало якимось фактором? Я не знаю. Таке ніколи не прощають. Наразі затриманому повідомлено про підозру в умисному вбивстві малолітньої дитини. Слідчими головного слідчого управління ГУНП в Черкаській області під процесуальним керівництвом Черкаської обласної прокуратури затриманому повідомлено про підозру в умисному вбивстві малолітньої дитини пункту 2 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Нині вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу. За вбивство чоловікові загрожує максимальна відповідальність – довічне позбавлення волі. За фактом вбивства малолітньої дитини відкрито кримінальне провадження. Та за погодженням Черкаської обласної прокуратури зловмиснику оголошено про підозру у вчиненні злочину. На даний час вирішується питання – про обрання міри запобіжного заходу. Ще одне моторошне вбивство сколихнуло суспільство. Мати заявила про зникнення дочки у поліцію. Ті кілька діб шукали дитину в надії побачити живою. Але згодом стало відомо, що дівчинку жорстоко вбили. Склали тіло у валізу, а згодом закатали у бетон. І зробила це найрідніша людина дитини. За даними правоохоронців, 20 червня близько 14-ї години дівчинка вийшла з дому у Кривому Розі, і відтоді її ніхто не бачив. Про зникнення заявили
заявила мати, разом з поліцейськими робила вигляд, що шукає дочку. Та згодом з'ясувалося, що матір добре знала, куди поділася дитина і просто намагалася заплутати слідство. 22 червня 10-річну Дарину Шевченко знайшли мертвою. Її тіло закатали в бетон. Коли ж правоохоронці опитали свідків, зрозуміли, що з даними, які надає матір, щось не сходиться. І насправді дитину вже тиждень як ніхто не бачив. Поліцейські розкрили цей цинічний та жорстокий злочин, попри те, що жінка намагалась заплутати слідство. Матір дівчинки звернулася до поліції 20 червня та повідомила, що 2 години тому її донька пішла з дому та не повернулася. Для пошуків зникли і була розгорнута пошукова операція. Орієнтований весь особовий склад поліції. Були залучені понад 50 правоохоронців, волонтери, кінологи, рятувальники та курсанти. Поліцейські переглянули записи з камер відеоспостереження, опитали родичів, сусідів та можливих свідків. Оглянули місцеві за допомогою дрону. Орієнтування з прикметами зникло і було розміщене на зупинках громадського транспорту, магазинах, у парках та в людних місцях. На жаль, жоден з цих заходів не дав успішного результату. Дівчинку розшукати не вдалося. Паралельно поліцейські ювенальної превенції встановили та опитали знайомих та всіх, з ким дитина спілкувалася. Як виявилося, ніхто з них не бачив та не розмовляв з нею після 15 червня. Виявилося, що дитина вже тиждень як мертва, а до вбивства, ймовірно, причетна її ж матір. Та, за версією слідства, жінка не просто вбила свою дочку, а й ретельно намагалася приховати злочин. Те, що знайшли правоохоронці, вразило навіть найстійкіших. Штани спортивні, олімпійка, також коралового кольору. В результаті з'ясування всіх обставин події поліцейські встановили, що дівчинка стала жертвою злочину, а до вбивства дитини причетна її матір. 15 червня під час сварки вона жорстоко вбила власну доньку. Для приховання слідів злочину жінка поклала тіло до валізи, вивезла на дачу, перенесла до погребу та залила бетоном. 22 червня поліцейські знайшли тіло дівчинки. Криміналісти та слідчі провели огляд місця події. Вилучили всю необхідну слідову інформацію та речові докази. Тіло направлено для проведення судово-медичної експертизи. Жінку вже затримали та оголосили підозру. Журналісти видання «Свої Кривий Ріг» з'ясували, що в доньки з матір'ю були конфлікти, і раніше дитина намагалася вже накласти на себе руки. Видумано про підозру, вчинення кримінального правопорушення за статтею 115 часті 2. З особистих джерел нам відомо, що у квітні дівчинка намагалася накласти на себе руки, наковтавшись пігулок, потрапила до лікарні. На початку червня дівчинку виписали з ПНД. До її фейкового зникнення лишалося близько 2 тижнів. Втім, матір до останнього вдавала, що не причетна. Про злочин жінка зізналася лише після проходження поліграфа. За її словами, під час нападу агресії вона штовхнула доньку та впала і вдарилася скронею. За інформацією видання «Свої», видала матері історія її браузера. Вона шукала в інтернеті інформацію про те, як приховати злочин. 10-річна Даринка була не єдиною дитиною в сім'ї. Загалом у родини було 3 дітей. Дарина була середньою, мала старшу сестру і молодшого брата. Яка доля тепер чекає на дітей і чи є рідні, які зможуть про них попіклуватися, наразі невідомо. Їхній 40-річній матері вже вручили підозру. Якщо провину буде доведено, жінка може опинитися за ґратами до кінця свого життя. 40-річну жінку затримали в порядку статті 208 КПК України. 23 червня їй повідомили про підозру за скоєння умисного вбивства малолітньої дитини. Згідно пункт 2 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України,
Жінці загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Команда TSN.UA висловлює щирі співчуття всім рідним і близьким дівчат, доля яких так трагічно обірвалася. Бережіть себе та своїх рідних. Микола Тищенко, схоже, догрався. Після скандалу з нападом на екс-військового у Дніпрі нардепу оголосили підозру. Але і це ще не все. Під час обшуків правоохоронці знайшли купу цікавого в квартирі Тищенка, а на додачу нардеп розбив свій телефон, щоб не надавати його як речовий доказ. Водночас українці роблять все, аби одіозний Коля Котлета, як називають Тищенка в народі, залишився ще й без мандату. Чи реально це? Всі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Скандали з побуттям екс-військового Кракена Дмитра Павлова у Дніпрі може поставити хрест на кар'єрі Тищенка. До нардепа навідалися правоохоронці ДБР та вже вручили йому підозру. Слідство встановило, що це було зроблено за попередньою змовою групи осіб та із застосуванням фізичної сили та спецзасобів. За матеріалами ДБР, генеральний прокурор повідомив про підозру чинному народному депутату України Миколі Тищенку за фактом незаконного позбавлення волі колишнього військовослужбовця у Дніпрі. У депутата проведено обшуки, під час яких йому повідомлено про підозру за фактом незаконного позбавлення волі потерпілого. Ба більше, на фото з обшуків помітно, що у квартирі нардепа знайшли цікаві речі. Купу доларів та євро, що явно тягнуть на кілька мільйонів, і коштовний годинник. Чи вже перевірили і з'ясували, що лише цей аксесуар коштує від 50 тисяч доларів. Що це за гроші і звідки, поки невідомо, у ДБР це також не коментують. Але якщо ви думаєте, що вручення підозри минуло спокійно, то ви дуже помиляєтесь. Під час обшуків Тищенко розбив свій телефон, щоб тільки не надавати його як речовий доказ. Прізвище, пожалуйста, не включіть. Я вас запитую, ваше прізвище? Я не відмовляюся. Я особа відмовляюся. Не відмовляюся. Ні. Фактично свою недію. У зв'язку з цим я продовжую здійснювати дану процесуальну дію. А сам... Ну давай, ну Коля, ти вмаш! Я попереджаю вас, якщо ви якісь дії зробите, Я вас затримаю. Все, хорошо, якщо ви здійсните ще... Але це Колю Тищенка не врятує, бо правоохоронці проведуть експертизу і отримують інформацію, яка зберігалась на телефоні, адже вона може допомогти слідству. Тим часом в офісі генпрокурора наголосили, що погоджено клопотання щодо обрання народному депутату запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту. Крім того, повідомлено про підозру ще одній особі, яка брала активну участь у протиправних діях. Наразі встановлюються й інші особи, причетні до кримінального правопорушення. Слідчі дії тривають. І, мабуть, цікаві факти ще чекають на нас попереду. Тим часом віце-президент Товариства Червоного Хреста України Павло Розенко поквапився спустити українців на землю. Адже вручення підозри – не гарантія покарання. Не розділяю цієї всієї щенячої радості від чергової піар-акції фоточки з обшуку вручення підозри. Вся Коліна готівка, люксові годинники, раніше задекларовані, і будуть швидко, але дуже тихо повернуті їх власнику. Статті про незаконне збагачення, зловживання владою, корупційних статей в підозрі немає. Підозра в незаконному утриманні та позбавлення волі. Виглядає просто смішно. Буде шопор днів розповідати і показувати електорату по єдиному нацтелемарафону про героїчну боротьбу із корупцією. І народ задоволений, і у Колі буде все в порядку. TSN.UA вирішив поцікавитися в українців, чи вірять вони, що чинний нардеп відповість перед законом за напад його свити на екс-бійця спецпідрозділу «Кракен» та його незаконне утримання. Результати опитування станом на 12.00 ось такі. 80% впевнені, що Тищенка просто сховають, доки не стихне скандал, а 20% таки вірять у справедливе розслідування і належне покарання для винних. Та не менше українців цікавить, а чи й надалі Тищенко сидітиме у стінах Верховної Ради і чи буде людина, яка дає команду ФАС нападати на хай навіть колишніх військових, причетна до ухвалення законів. Адже навіть голова Офісу Президента Андрій Єрмак відреагував на скандал і заявив, що будучи кумом нардепа Тищенка, його дій він не розуміє. Подивився відеозапис конфлікту народного депутата Тищенка та військового. Тут нема навіть про що говорити. Поведінка народного депутата абсолютно ганебна. Їй немає виправдань. Правоохоронним органам точно є на що реагувати. Так, Тищенка я знаю давно. Дійсно хрестив його сина.
Але це було багато років тому. Я давно вже не сприймаю його вчинки і не розумію їх. Тому не підтримую з ним жодних стосунків. Якщо хтось забув, що кожен повинен нести за свої неадекватні дії відповідальність, незалежно від посад чи прізвищ, раджу про це згадати. Така поведінка Тищенка несумісна зі статусом народного депутата. Напад на добровольця у Дніпрі прокоментував і очільник МВС Клименко. Він зазначив, що Павлов у нормальному стані і пообіцяв, що винні будуть покарані. Було відкрито два кримінальних провадження – нанесення легких тілесних ушкоджень і незаконне позбавлення волі. Всі, хто причетний до скоєння цього злочину, незалежно від статусу, має понести відповідне і заслужене покарання. Але для правоохоронців є ще один факт, який добре було перевірити і розповісти про результати. Головний редактор руху «Чесно» Олександр Саліженко в інтерв'ю Радіо НВ влучно підмітив, що ТСК, в рамках якої начебто працював Тищенко у Дніпрі, насправді вже давно немає. До речі, цікавий нюанс. Він був у Дніпрі, і ця подія начебто була у межах діяльності ТСК Верховної Ради щодо кол-центрів. Але хочу звернути увагу, що ця ТСК створювалася на рік і вже не існує. Більше того, Тищенко в цю ТСК ніколи не входив. Там були не менш одіозні нардепи Артем Дмитрук, Олександр Куницький. І декілька місяців тому була подібна ситуація, але в Києві, коли також в одному з бізнес-центрів, в якому розміщувався кол-центр, була бійка за участі нардепів і охоронця військовослужбовця. І вона, на жаль, нічим не закінчилася. І ми бачимо, що це продовжується, але вже за участі Тищенка. Хоча до цієї ТСК він стосунку ніякого не мав. Звісно, позитивним є те, що є публічна комунікація з боку голови Офісу президента Андрія Єрмака. Він на це відреагував. Це, звісно, добре, але мені здається, і держава, і суспільство вже досягли іншого рівня. Крім публічних заяв, повідомлень і роз'яснень, мають бути якісь конкретні наслідки. А от на рахунок мандату, то позбавити його Тищенка не так вже й просто. А чи можливо це взагалі, в Радіо НВ розповів представник «Слуги народу» Олександр Качура. Він нагадав, що Тищенко є позафракційним депутатом. Його виключили з фракції партії «Слуга народу» після скандальної поїздки до Таїланду під час повномасштабної війни. Для дострокового припинення повноважень будь-якого нардепа існує всього 7 підстав. І це – перше – складання, власне, повноважень за його особистою заявою. Але Тищенко, як бачимо, вперто цього не робить. Навпаки, заявляє, що буде боротися за свою правду. Щодо інших підстав – це набуття законної сили обвинувальним вироком щодо нього. Тож шанси тут трохи зростають вже. А також визнання його судом недієздатним або безвісно відсутнім, припинення його громадянства або його виїзду на постійне проживання за межі України, якщо протягом 20 днів з дня виникнення обставин, які призводять до порушення вимог щодо несумісності депутатського мандата з іншими видами діяльності, ці обставини ним не усунуто, а також не входження народного депутата, обраного від політичної партії виборчого блоку політичних партій до складу депутатської фракції цієї політичної партії, виборчого блоку політпартії або виходу народного депутата із складу такої фракції. І остання причина – це у випадку смерті. Представник «Слуги народу» Качура також зазначив, що Тищенко – мажоритарний депутат, тож складання мандату – це питання його і його виборців. Він це рішення може ухвалити самостійно, виключно в рамках чинного законодавства. Але на цьому українці не зупиняються. І як тільки не натякають Тищенку, що час валити з влади. Тож на сайті Верховної Ради 24 червня з'явилася петиція про позбавлення повноважень народного депутата Верховної Ради України Миколи Тищенка, цитую, у зв'язку з його аморальним поводженням, рейдерством, рекетом, зловживанням службовим становищем та перевищенням повноважень. Станом на 12 дня 25 червня петицію вже підписали 12 тисяч українців, а для того, щоб петиція потрапила на розгляд Ради, необхідно 25 тисяч підписів. Але ж ми впораємося, правда? Ну і варто нагадати, усі знахаблілі за останні дні заяви Тищенка. Мало того, що він не визнає, що причетний до побиття військового та кілька днів поспіль, інформаційно атакував Дмитра Павлова, маючи різні версії його діяльності. То казав, що він і зовсім не військовий, то кричав, що він не був у Кракені, а якщо й був, то фельдшером. Втім, навіть якби він був просто фельдшером, то взагалі-то ці люди рятують життя побратимів. Ну і всі ці висіри були від Тищенка навіть попри низку відео, на яких видно, як Павлов разом із іншими військовими здирає російський триколор із будівель під час звільнення Харківщини. А на людину, яка була фельдшером і навіть не числилася в Кракені. Дайте офіційні документи, що ця людина була в Кракені. Не розмухуйте брехню, не розмухуйте брехню. Дайте офіційно, в нього є керівники. Я дам офіційно
пану Чілі, дам запит, чи був він офіційно і проходив контракт, чи отримав він зарплатню, і чому він офіційно не військовослужбовець. Але ж ви пам'ятаєте, одразу після скандалу ще 20 червня у Кракені підтвердили, що Павлов – їхній колишній боєць і що вони теж стежитимуть за слідством. Згодом Тищенко переграв пісню і почав звинувачувати Павлова, що той пішов зі служби за сімейними обставинами. Це в минулому військова людина, яка проходила, за нашою інформацією, яку ми отримали на наші запити, проходила службу в одному з підрозділів. Але вона була, як кажуть, виписана за станом здоров'я його мати. Тому сьогодні це не військовослужбовець, а людина, яка проходила службу в одному із підрозділів Збройних сил України. Тобто, якщо він це служив, друге, по-третє, він не військовослужбовець, якщо він служив? По-третє, він напав. Це військовослужбовець. Ну давайте слухайте. Він може зробити що завгодно, але це військовослужбовець. Якщо він служив, то ніхто сьогодні в країні не має можливості використовувати свій статус не народний депутат. Це інша історія, але це не відміняє того, що він військовослужбовець, правильно? Він проходив службу. Він людина, яка придатна служити, придатна. Ще раз наголошую. Він придатний служити, але був комісований за станом здоров'я його матері. Ще раз кажу. Не по догляду його, за матері. Його матері. Там так не написано. Це таке, це називається сімейні обставини. Я не знаю, як. Да, за сімейними обставинами. Закон є, да. Хоча в цей час ми, вся країна має якісь сімейні обставини. Тому людина добровільно пішла з війни, пішла з фронту. Хоча мала досвід військовий, і за нашою інформацією, сьогодні працює начальником безпеки самих відомих в Україні і потужних бота-ферми під назвою «Дев'яточки». Він там на цьому інциденті він з дитиною, причому тут де він працює? Він зараз там є начальником, за нашою інформацією, безпеки, яка здійснює безпеку і охорону бота-ферм «Дев'яточки», який сьогодні, за нашою так само інформацією, яку ми перевіряємо, налічує 120 кол-центрів бота-ферм по всій Україні. Зрозуміло. Тобто ви далі його знайшли? Ні, я хочу зрозуміти. Ні, як це відбулася ваша зустріч? Зрозуміло. Ви його знайшли в кол-центрі, ви його знайшли на вулиці? Він разом з своїми хлопцями. На відео він один, з дитиною. Він разом зі своїми хлопцями підійшов до місця, де проводилися слідчі дії за ухвалою суду, і спровокував поліцейського, вдарив його, розрізав йому руку, чим схожим на... Є відео цього? Так, є заяву. А можете його надати, це відео? Вам? Зараз? Ну, да. Ну, зараз ну, прийшли. Ось воно, ось. Ні, ну покажіть на телефоні його. Дивіться. Ну, прийшліть його. Дивіться. Я ж вас на питання відповідаю, чи я що, із кармана маю відео достатньо? Ну, просто ви відкрита говорите, що ми не справ бачили. Ми бачимо, йде по вулиці людина з дитиною. Відкрита карна справа щодо нападу на поліцейського, який втратив свідомість, якому зломана боді-камера, якому розрізана долоня, саме цим, то злоздійськовцем. З приводу чого було написано офіційно, прямо на місці скоєння злочину, написано заяву до правоохоронних органів. Це крапка. І хай все зараз вирішує слідство. Слідство хай вирішує, однозначно. Я? Питання до вас. Так. А хто ці люди на відео? Ви ж не поліція, ви кажете за нашу інформацію, ви ж не СБУ, не поліція. Чи ви новий правоохоронний орган? Ні, я ж кажу, ні. Такий самий, як і ви, правоохоронний орган, я займаю саме такою ж викривачкою. Ну, я нікого на вулицях не кручу. Як і ви, як і ми. Я не знаю, в мене в мою депутатську діяльність не входить крутити на вулицях людей. В мене не входить таке в мою депутатську. Так, а хто там крутить людей? Ну, як там Микола відео? Тищу? Ну, показати вам. Ну, як вони його заламують, чи там є? Так як ви? Я там є. Ваша охорона? Я до вас запитую. У мене немає охорони. Вони не мають до цього відношення. Я там є. Окей, значить ці люди не мають без окей, я там є. Я не бачу. Ви не бачили. Я там є, ще раз наголошую.
А чи дозволяє навіть цей факт нападати на колишнього військовослужбовця? Явно ні. Але ми нагадаємо вам, як це було, бо забувати таке, поки усі винні не покарані, не можна. Прийміть, будь ласка, заяву. Хлопці знаходиться на військовому обліку, у нас є інформація. А, ні, я на військовому обліку, на військовому обліку. Давай. Зараз на лікарняному. І це мій закон. Смотри, хорошо. Це мій закон, Вельмишов. А ти воював? Це закон, я написав. Хорошо. Який закон? Що ти знімаєш? Ну, на підставі. Бігають балаклави, об'ясніть, що зараз, все звісно. Не політися. Це ваша дитина? Да, моя. Ми працюємо в рамках тих, що це ще комісії мав ресурс. Да. А чого ви з оружием ходите? Звісню. Балаклава. Зараз ми вам заставимо. Будь ласка, тримайте заяву. Щодо людей. Бо з оружием ходять. Дітей. Буде з оружием балаклава. Ви ж військовий. Так, на війні повинен бути. Я і воєнник побачив. Я ж військовий. Просто облік. Ми стоїмо на облік, відлічі от цього товариша. Стоїть на облік. Хай його перевірять. Ми з ребенком гуляємо, і от-от. Ми хотімо йти. Давай, давай. Смотри, ще має спрошувати. Поліцейський приїхав. На яких основаннях? Ну, я гуляю з ребенком. Так ти обратись ззаді своєму тут військовому стражу. Заявляйте громадські охорони, зачекайте. Так я його чекати, а чого вже нам вийдете? Та пусть йдете, ми гуляємо. Дімасик, вже ти. Та ми йде біжим нікуди. Де? Ну давай, куди біжи? Хто? Чекай. Тож, скільки ще Тищенко зможе втриматися у Верховній Раді та чи доведуть правоохоронці справу до кінця, покаже час. Хочеться вірити, що так і буде. Та головне, аби в людей не було короткої пам'яті, а Коля Тищенко раптом не втік до Таїланду з-під домашнього арешту. А як думаєте ви, на яке покарання заслуговує Микола Тищенко та чи доведуть правоохоронці справу до кінця? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Їхали за кордон, а приїхали до ТЦК. На Одещині ДБР завадило спробі переправити сотню ухилянтів через державний кордон. Всіх туристів віком старше 25 років доправили у військкомат. Ділки планували заробити на ухилянтах до 1 мільйона доларів серед учасників злочинного угрупування, що організувало незаконний вояж, виявився і поліцейський. Усі деталі комфортного незаконного туру у бусах на матрацах розповім за мить. Це рекорд. Біля Одеси незаконно перетнути кордон хотіли одразу майже сотня чоловіків. Про це повідомляє ДБР. 21 червня 2024 року працівники ДБР задокументували спробу переправлення через державний кордон близько 100 осіб. Зокрема, було зупинено 4 мікроавтобуси з 47 чоловіками. Інші 53 не встигли дістатися точки збору. Раніше цією інформацією поділився і журналіст Віталій Глагола, посилаючись на власні джерела. Як повідомляють мої власні джерела в правоохоронних органах, о 14:00 прикордонниками спільно з СБУ, ДБР та підрозділом ГРР успішно провели спецоперацію на кордоні з Молдовою. В районі обжили Україна, Плоть, Молдова, виявили 5 транспортних засобів, 4 мікроавтобуси і 1 супровідна машина. У цих авто були 47 людей,
які намагалися незаконно перетнути кордон, та 7 організаторів. Як правило, за кожного чоловіка, якого планують переправити, організатори беруть від 5 до 10 тисяч доларів. Порахуйте самі. Сума дійсно вийшла б кругленька, близько 1 мільйона доларів тільки за один такий незаконний вояж. Кожен з туристів заплатив шахраям від 5 до 18,5 тисяч доларів за обіцянку переправити їх через кордон. Гроші перераховувалися на різні криптогаманці. Деякі довірливі користувачі послуг платили одразу, а деякі встигли заплатити авансу половину вартості заявленої суми. Зловмисники шукали клієнтів через телеграм-канали. За свої послуги ділки брали від 5 до 18,5 тисяч доларів США з людини, залежно від фінансових можливостей клієнта. Тільки на цій партії ухилянтів ділки розраховували заробити близько 1 мільйона доларів США. Але ані свого слова ділки не дотримали, ані навіть пристойних умов переправлення не надали. Так, 47 чоловіків були буквально напаковані в 4 вантажні мікроавтобуси, де їм запропонували 100-кілометрову подорож на матрацах. А от організував бізнес житель Одеської області. Ба більше, серед учасників незаконного угрупування був і правоохоронець. Працівники ДБР у взаємодії з СБУ викрили на Одещині угрупування, яке організувало масштабну схему незаконного переправлення осіб через державний кордон України. До його складу входив правоохоронець. Організував бізнес житель Одеської області у травні 2024 року. Він підшукував чоловіків, які хочуть незаконно виїхати з України через соцмережі та домовлявся про оплату. Чоловіків вивозили до державного кордону, який вони надалі перетинали пішки. А правоохоронець консультував водіїв, як об'їхати блокпости на шляху до кордону. Усіх учасників угрупування було затримано. Організатору схеми і правоохоронцю обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб з правом внесення застави. Ба більше, всім туристам виписані адмінпротоколи, а ті особи, яким виповнилося 25 років, були доставлені до військкоматів. Вирішується питання щодо обрання затриманим запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 9 років. Всім затриманим ухилянтам старше 25 років виписано протоколи та доставлено до РТЦК. Слідство триває, встановлюється повне коло осіб, причетних до оборудки. Теж мільйони, щоправда, гривень заробила 47-річна очільниця однієї з громадських організацій у Миколаївській області разом зі своїми спільниками. Жінка налагодила схему з забезпечення чоловікам призовного віку безперешкодного виїзду за кордон. Ухилянти за 3-4 тисячі доларів отримували посвідчення волонтерів, які нібито займаються доставкою гуманітарних вантажів. Для реалізації злочинних планів жінка залучила у спільники 58-річного громадянина України. Він завдяки своїм зв'язкам мав можливість отримувати з-за кордону документи про нібито необхідність залучення конкретної особи до перевезення гуманітарних товарів. У документації детально прописувалися обсяги вантажу та кількість транспортних засобів. Надалі ці документи організаторка направляла до державних органів для внесення до електронної системи. Також до схеми були залучені ще 5 осіб, ті, які мають досвід міжнародних перевезень, а також ті, хто відповідав за пошук бажаючих нелегально виїхати за межі України. Отримавши відповідні документи, клієнти самостійно чи разом з фігурантами безперешкодно перетинали кордон. Під час слідства правоохоронці встановили, що упродовж 2022-2023 років за такою схемою ділки допомогли виїхати щонайменше 47 чоловікам. Ще понад 20 обіцяли це питання вирішити. Слідчим вдалося довести отримання членами злочинної організації доходу від заняття бізнесом в сумі майже 3 мільйони гривень. Примітно, що ще у червні 2023 року поліцейські знешкодили діяльність зловмисників та повідомили підозру 4 фігурантам за незаконне переправлення осіб через державний кордон. Пізніше правоохоронці отримали докази причетності до схеми інших фігурантів. Наразі слідчі завершили досудове
судове розслідування у кримінальному провадженні. Обвинувальний акт відносно організаторки та трьох спільників скеровано до суду. Ще трьох порушників оголошено в розшук. За скоєне фігурантам загрожує від 5 до 13 років позбавлення волі. Нагадаємо, раніше у ДПСУ повідомляли про випадки нелегального бізнесу за участі підлітків. Нещодавно прикордонники на Закарпатті зупинили автівку, в якій окрім водія перебувало 8 пасажирів. Виявилося, що, скориставшись послугами переправників, чоловіки розраховували потрапити до Угорщини. За незаконний туризм заплатили по 8-11 тисяч доларів, але це ще не все. На березі Тиси на них чекали троє підлітків із гумовим човном. Неповнолітні зізналися, що мали віддати клієнтам плавзасіб та показати місце перетину кордону. Затриманих притягнуто до адмінвідповідальності, справи скеровано до суду. Правоохоронці вивчають деталі схеми та встановлюють коло причетних до правопорушення осіб. На жаль, це не поодинокі випадки, коли до таких незаконних дій залучають саме підлітків. Інколи переправниками стають саме неповнолітні, аби не нести кримінальної відповідальності за такі злочини. Також часто спостерігається знущання з ухилянців, адже їм пропонують відправку до кордону, після чого відвозять до певного населеного пункту та кажуть, що дісталися до державного кордону, а самі лишають утікачів. Охоронці кордону постійно попереджають про небезпеку незаконних подорожей, оскільки вони несуть пряму загрозу здоров'ю і нерідко завершуються трагічно. Але є й ті, кому вдалося втекти з України. В соціальних мережах ширяться відео, де ухилянти хизуються незаконним перетином кордону. Це я, весь мокрий, весь голий, в одній курці. Мокрий, коротше, все мокре. Холодно, но зато де я? Це звісно. Я зараз вже в Румунії. Ось така свобода має вигляд. Фу. І ось і такий вигляд має свобода. Просто на пределі. А що думаєте ви про чоловіків, які у такий спосіб залишають Україну під час війни? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Скандали з Тищенком не вщухає. Після того, як охорона нардепа напала на екс-військового крака Дмитра Павлова, а за справу взялася поліція, відреагували високопосадовці, почали вилазити нові деталі цього замісу. Стало відомо, хто так ретельно намагався приховати своє обличчя за балаклавами, а також ким насправді виявилася помічниця Тищенка, яка засвітилася на скандальному відео. Всі деталі розповім за мить. Коротко і по суті про скандал, який розійшовся на всю країну. 20 червня невідомі у балаклавах нападають на чоловіка у цивільному одязі, який виявляється колишнім бійцем спецпідрозділу «Кракен» головного управління розвідки, який добровольцем пішов у ЗСУ та брав участь у звільненні Харківщини. Нападники – охорона Тищенка, хоча сам нардеп каже, що охорони у нього немає. Це все провокація. Але зараз я дам пояснення. По-перше, у мене немає охорони, всі знають, що я сам сиджу без охорони. А люди у формі, в балаклавах та зі зброєю, то, напевне, просто в антуражі загулялись. Менше з тим, попередню легенду Тищенка про те, що він приїхав у Дніпро героїчно боротися із шахрайством, вщент розбиває ось це відео, де чітко видно і чути, з чого почався конфлікт. Колишній військовий ставить цілком логічне питання – хто ці люди у формі? Прийміть, будь ласка, заяву. А хто ви такі? Знаходиться на військовому обліку, у нас є інформація. Ні, я на військовому обліку, на військовому обліку. Давай, поїхали. З 2014 року прийшов на лікарняному. Давай, посмотрим. Тобто таке є, УБД, да? І це мій закон. Смотри, хорошо. Це мій закон, Вельмашов. А ти воював? Це закон, я написав. Ну, хорошо. Який закон? Що ти знімаєш? Я на підставі. Бігав в балаклаві, об'ясніть. Зараз, все звісно. Не політиці. Це ваша дитина? Да, моя. Ми працюємо в рамках тимчасової комісії. У вас ресурс? Да. А чого ви з оружієм ходите? Дійсню. В балаклавах. Зараз ми вам розкажемо. Будь ласка, тримайте заяву. Щодо людей. Що вони не зрозуміли? Ви з оружием ходять. Ви ж військовий. Так, так на війні повинен бути. Я, ну, і воєнник, я ж військовий.
Ми стоїмо на облік, відлічив от цього товариша. Стоїду на облік, а його перевірять. І саме після цього Тищенко та його свита почали фактично переслідувати Дмитра з дружиною та немовлям. Ми з дитином гуляємо, от-от. Ми хочемо йти. Давай, давай. Поліцейські приїхали. На яких основаннях? Я гуляю з дитином. Так ти обрати ззаді своєму військовому стану. Виправляєте громадську, чекайте. Так пусть йде, ми гуляємо. Ми гуляємо, Димасик же ти. Та ми йди біжимо нікуди. Де? Ну давай, куди біжи? Хто? Чекай. Згодом Тищенко навіть викликав ТЦК. А цікаво, а з яких таких пір у нас за викликом нардепа виїжджає ТЦК для перевірки документів? Тим не менш, екс-військовий показав свої документи. От це ні. Ви ТЦК. Ви представник ТЦК. Добрий день. Я не знаю, чому молодий чоловік. Перше запитання. Чому люди в формі без опознавательні знаки з оружием? Це перше. Вони, виходить, не стоять на військовому обліку, от цей молодий чоловік. Можете перевірити? Ну, я все одно. Ну, давайте перевіримо у нього. Давайте посмотримо, розшуку вони чи ні. У мене таких повноважень немає. А які у вас повноваження? Знімай люди. Люди, які на спецобліку стоять, у мене немає повноважень. А не кожен спецобліку стоять? Ми вам не дамо інформацію. Поліція? Скажіть, будь ласка, перескажайте на радіальність. Я не знаю, хто ви такий. Ви мені не показували, хто ви такий. Ви ж до мене звернулися. Я не знаю, хто ви такий. Я не знаю, хто ви такий. Людина не стає на військовому обліку, немає документів. Але втручатися в заміс почала ще одна персона – помічниця Тищенка. Не менш цікава пані, як виявилося згодом. Вона хотіла на камеру зняти дані Павлова, той забороняв, і це зрозуміло, адже за спиною служба в розвідці. І навіть коли Дмитро Павлов демонстрував свої документи працівнику ТЦК і спокійно попросив Евеліну не фільмувати це, вона направила камеру смартфона на посвідчення військового. Після цього Дмитро на кілька секунд висмикнув телефон із рук помічниці Тищенка, після чого його повернув. Проте Евеліна та Микола Тищенко почали розганяти інформацію про викрадення смартфона, про що повідомили поліцейського, який з ними і приїхав зі столиці, нібито боротися з офісниками. Далі все закрутилося, поліцейський хапав за руки і тулуб екс-військового, не давав йому піти, оскільки начебто викликав на місце слідчо-оперативну групу через викрадення телефону помічниці Тищенка. Йому на допомогу прийшли ті самі озброєні люди у балаклавах і без розпізнавальних знаків. Далі Дмитра пакували, били та перевіряли особисті речі. Не турбувало свиту Тищенка і те, що Павлов іде з немовлям у візочку, тож наступні кадри промовисто говорять самі за себе. Чому? Почекайте. Я з коляски. Ти тримаєш мою коляску? Ви не йдете. Та, ви розбили телефон. Ви тільки припинили кримінальне правопорушення. Чекаємо слідчо-оперативну групу. Це другий телефон. Це другий телефон. Це другий телефон. Що ти витрогаєш? Та я його не трогаю. Дай мені ребенку. Снімайте, Ілюха, снімайте все. Ми знімаємо. Дай мені ребенку прийти. Вони пускають мені ребенку прийти. Держіть, у вас у нас коляска. Ви нікуди не йдете, ви тільки що напали. Це його ребенок. Ми що витрогаєш? Все було гаразд. Руками. Снімай на відео, снімай на відео. Ми знімаємо. Ви напали тільки що на поліцейського. Так ви пихати почали. Ні. В смислі, от зараз чоловік з ребенком, ви його пихаєте. Телефон, чекайте, будь ласка, Снімай. Да знімаємо все. Чекаємо, будь ласка. Чекаємо слідчу оперативну групу. Що ви такаєте? Знімайте. А тепер розбираємо фігурантів з відео. І хто ж вона? Свита Тищенка у Дніпрі по нібито боротьбі із шахрайством і ботофермами. І розпочнемо з панянки. Ви вже явно про неї чули, але розповімо детальніше. Дівчина з відео, яка постійно лізе, куди не просять, помічниця Тищенка і вже доволі давно.
Вона працює з нардепом ще з часів, коли той не сунув носа у політику, а займався ресторанами. Судячи з соцмереж, Евеліна працює на Миколу Тищенка, якого вважає найкрутішим босом в світі та сильним лідером щонайменше від 2017 року. Починала вона у його ресторані. І є кілька цікавих фактів про Евеліну, які знати не завадить. У 2022 році Андрієвська отримала подяку від ГУР. Вона гордо виставила у соцмережах як фото нагороди, так і спільну світлину з Кирилом Будановим. Аж у 2023 році пані потрапляє у базу «Миротворець». Її туди внесли за участь у спробах легалізації окупації Автономної Республіки Крим. Також вона заперечувала російську агресію та брала участь в антиукраїнських пропагандистських заходах. У базі вказана її донецька адреса. Вже після анексії Криму помічниця нардепа відвідувала півострів та їздила на концерт Григорія Лепса, який підтримує Путіна. ЗМІ пишуть, що дівчина відвідувала окупований Крим і у 2018 році. Що цікаво, сам Тищенко в ефірі «Київ-24» вступився за помічницю і заявив, що Евеліна Андрієвська – це вимушена переселенка з Донецька, а держава повинна захищати людей, які втратили свої домівки. Ми всі кудись внесені. Вона тимчасова переселенка з Донецька, приїхала у 2014 році в Україну. Не поїхала у Москву, як багато хто зробив. Ми захищаємо її як громадянку України, тимчасову переселенку. Ми знаємо, що держава захищає тимчасових переселенців, які втратили домівки. Втім, на уточнювальне запитання журналістки, чи знає народний депутат про те, що таке база «Миротворець», той дав заперечну відповідь. Я? Ні. Якщо чесно, я знаю, що я внесений до російського якогось миротворця. Спеціально для Миколи Тищенка «Миротворець» – це український сайт та громадська організація, яка досліджує ознаки злочинів проти національної безпеки України, миру, безпеки людини та міжнародного права. Це так, для загального розвитку. А ось Андрієвська про свою освіту піклується. Сама Андрієвська народилася у Донецьку, але навчалася у Києві і отримала тут 4 дипломи, чим дуже хвалиться у своєму інстаграмі. Під час навчання у своєму першому виші Київському торгово-економічному університеті боролася за звання міс, але стала лише біса-міс. Та то нічого, є в цій сімейці панночка, яка звання міс таки завоювала. За даними ЗМІ, Евеліна вірогідно є родичкою самопроголошеної королеви ДНР Аліни Андрієвської. І схожість, як то кажуть, на обличчя. Що ще цікаво, Андрієвська, яка приїхала з Тищенком, щоб нібито боротися із шахрайством у Дніпрі, була досить дорого вдягнена з дорогою ювеліркою. Особливо впадають у вічі її сережки один в один модель від елітного бренду Ван Кліф, які коштують 4700 євро, а це близько 206 тисяч гривень. Чи то справжні Ван Кліфи, чи помічниця Тищенка купила дешеву підробку, сказати складно. Сама Андрієвська жоден із фактів не коментувала. Та крім вірної помічниці, Тищенко заручився підтримкою інших, не менш цікавих фігурантів. На кадрах з відео, коли невідомі у балаклавах заламували руки Павлову, уважні користувачі впізнали і цього хлопця. Зокрема, військовослужбовець Євген Карась заявив, що під балаклавою ховається обличчя депутата від партії зрадників та колаборантів опозиційна платформа «За життя» Сергія Савченка, місцевим осередком якої керував, до речі, одіозний нардеп-держзрадник, вже мертвий, земляє мускловатою, Ілля Кива. Стісняша доля, як депутат від ОПЗЖ, мужньо боровся з корупцією, а тепер зупиняє державний переворот дитячих колясок в Дніпрі. Думаю, Діно готовий захищати інтереси держави, навіть штурмуючи бордель в Черкасах, наливайку на Сихові та піщаний кар'єр під Миколаєвом. Він, до речі, колись мітив і в нардепи, але щось пішло не так, тож у 2020 році став просто депутатом Полтавської обласної ради від тієї ж опозиційної платформи «За життя». І продовжуємо далі. До слова, за інформацією журналістів, ймовірно, Савченко нині готується до втечі за кордон. Ще одним із охоронців Тищенка, який брав участь в нападі на ветерана з дитиною, виявився 39-річний Костянтин Цубера з Києва. Як пишуть у телеграм-каналах, раніше він працював охоронцем у нічному клубі. Крім того, журналісти видання «Інформатор» зазначають, що у 2017 році він намагався влаштуватись працювати патрульним в управління патрульної поліції у Києві. «Інформатор» знайшов у соцмережах його особисті фото. Також журналісту Денису Кошельнику вдалося ідентифікувати ще одного чи то охоронця, чи то кінта Колі Тищенка. Ним виявився страйкбольний тренер Микола Щегільський. А відомий він тим, що у 2021 році облив фарбою пам'ятник Степана Бандери у Львові. Ну а тепер радо доєднався до Колі Тищенка. Як вдалося його вирахувати, слухайте далі.
Новий день, новий деанон, тітушки Колятіщенка. Усі добре пам'ятають цей момент. Ой-ой-ой-ой! Спочатку хотів задати питання, хто за вашу думку, от хто вам кинувся більш за все в очі, хто найактивніший борець з військовим? Прикиньте, 24-й рік, 3-й рік війни, борець з військовим. Але я зрозумів, що увага може розмитися, якщо ти не знаєш про якусь там особистість, з якимось одним прям не слідкуєш. Давайте подивимось уважніше за цим. Або за цим. Це одна і та ж персона. Можемо подивитися ще з іншого ракурсу. Далі. Пише підписниця в інстаграмі. Денисе, мені здається, що я впізнала одну особистість на цьому відео. Я говорю, яку? Ми перейшли з нею в месенджер. Вона пояснює мені, що один з типів дуже схоже на такого-то, такого-то. Я говорю, ім'я, фамілія. Не знає, знає тільки ім'я. Микола. Я говорю, ще якісь там дані, що про нього можна знати. Дає номер телефона. Номер телефона б'ю, ніде не б'ється, ніде по ньому нічого нема. Я такий, значить щось мімо. Що ви ще знаєте? Я знаю, що він інструктор по страйкболу. Я говорю, як називається двіжуха? Не знаю. Я давай шукати всі страйкбольні чати, які можливо, по Києву. Знаходжу і скидаю дівчині оцей. І вона, а в неї фотки нема. І вона каже, так, цей. І далі понеслася. І зараз я покроково поясню. Я заходжу до Гугла, до пошука звичайного. Шукаю, які є страйкбольні групи, секції, я не знаю правильно, організації. Шукаю, вперше не знаходжу. Як шукав? Вводжу в чат, в телеграмі ім'я Микола, бо я тільки його знаю. Нічого не знаходить. Заходжу в другу, і мені фартить. І заходить там користувач з ім'ям, як ви думаєте, раз, два, три, Микола. Микола. Я скидаю дівчині фотографію. Це він. І далі я починаю чухати весь чат усі флоділки. І далі буду додавати. Дивіться. Заходжу на ім'я користувача. Заходжу в ці фото, звісно. Дивлюсь. Тут є номер телефона. Не опубліковую персональні дані, так як Instagram це видаляє. Заходжу в GetContact. Знаходжу фамілію. Микола Щегельський. Номер телефона і ім'я є. І фамілія. Звертаюсь до товариша. Тут конфіденційно, будь ласка. Він мені дає його рік народження, витягує по ньому цікаву інформацію, знаходимо цікаву судову справу. Заходимо в інтернет і знаходимо це. І я хіріваю. Зараз додам трохи від себе. Так, виходить, що людина, в якої співпало все дата народження з днем і роком, коли це відбулося, коли облив Степана Бандеру, пам'ятник він, і там написано 25-річний, співпадає. Я такий думаю, гаразд, це все круто. А як мені пов'язати, як мені довести, що оця людина, дивіться, оця людина, яка одягнута так, це саме Щегельський Микола Миколович. І починається найважче в цій всій справі, ситуації. Але поїхали далі. Беремо фотографію Миколи, яка була зроблена під час отих от рейдів тіщенківських на кол-центра у Дніпрі. Беремо фотографію, яку ми знаходимо в чаті флодільці, як вони її називають, в цього страйкбол-клубу. Бачимо, що дуже схоже взуття. То херня. Кепки схожі. Херня. Як це пов'язати? От це мікродетектив. Гаразд, беремо далі. Що в нас є? Годинник. Знаходимо фрагмент на відео. Годинник. То все теж херня. Зараз це популярно і, можливо, однакові просто і все. Але давайте звернемо увагу на цей фрагмент відео. Отпустите его. Отпусти. Зачем ты его держишь, ребят? Так ты не полиция, ты активист.
Ну що, побачили щось цікаве? Да? Ні? Понабивають собі цих татуїровок, а потім ходять колем Тищенка на тємки за 500 баксів. Да? Щоб бити ще військових там. Татуювання. Його спалило татуювання. Давайте дивитись. Це фотографія з страйкбольного цього чату. Ось його татуювання. Ось шматок з відео. Ось це татуювання. Порівнюємо, поряд ставимо. Ну що? Як вам? Тіп, який пресував військового, який коленка становився йому на спину, приймав, крутив, це страйкбольний тренер, який облив в 21-му році пам'ятник Степана Бандери краскою. Що це в нас виходить? До суперколекції з Евеліни Андрієвської, яка в базі миротворці виправдовувала російську агресію, Константина Цубера, який таксує під час комендантської години на своїй камері Серковці, Мусоренка Богданчика з ГУНП міста Києва, Савченка Сергія з проросійської ПЗЖ, додається ще Щегельський Микола, який обливав пам'ятник Степана Бандери в місті Львові в 21-му році. Оце у тебе, звісно, Коля, команда добра і світла. Ну, це просто геніально. Я за своє розслідування, в свою чергу, хочу... Телетріумф – це вища награда в телевіденні. Да. Наградняк і УБД. Все як в тебе, Коля. Ну і на закуску про раптового полісмена, який затримував Павлова до приїзду слідчо-оперативної групи через крадіжку телефону. Хто ребенка забрали. Отпускайте його, якщо не представники поліції. Отпустіть його. Отпусти, отпусти. Зачем ти його держиш? Якщо ти не представник поліції, то на якому... Так ти не поліція, на який вісь. Поставити його до держави. Ти не представник поліції? А ти ставить того, що вона на мене почала кидатися, збила мені. Це мій ребенок, я не знаю, де камера. Варто зазначити, він дійсно поліцейський, що підтвердили у поліції Києва. А от чому Київ коментує дії поліцейських у Дніпрі? За словами заступниці, начальника відділу комунікації Головного управління Національної поліції міста Києва, Анна Страшок, цей хлопець перебував в Дніпрі у відрядженні, де брав участь у слідчих діях, а от у яких саме не уточнили. Водночас у поліції Дніпропетровщини зазначили, що місцеві правоохоронці не співпрацювали з Тищенком і не брали участь у проведенні обшуків. Через це щодо поліцейського почалося службове розслідування для встановлення правомірності його дій, адже слідчі дії, у яких брав він участь, не мали жодного стосунку до активістів і публічних осіб, які перебували в тому ж місці та були учасниками інциденту. Крім того, журналісту Денису Кошельнику вдалося знайти соцмережі копа. Той, виявляється, любитель російської музики. Дати послухати не можемо та й не хочемо, але можете побачити на кадрах щасливого полісмена за кермом різних автівок. А згодом стало відомо, що копа, якого звуть Богдан Петренко, погнали з органів. А 25 червня ДБР завітало із обшуками до нардепа Миколи Тищенка та вручило йому підозру. Слідство встановило, що це було зроблено за попередньою змовою групи осіб та із застосуванням фізичної сили та спецзасобів. За матеріалами ДБР, генеральний прокурор повідомив про підозру чинному народному депутату України Миколі Тищенку за фактом незаконного позбавлення волі колишнього військовослужбовця у Дніпрі. У депутата проведено обшуки, під час яких йому повідомлено про підозру за фактом незаконного позбавлення волі потерпілого. Ба більше, на фото з обшуків помітно, що у квартирі нардепа знайшли цікаві речі – купу доларів та євро, що явно тягнуть на кілька мільйонів, і коштовний годинник. Читачі вже перевірили і з'ясували, що лише цей аксесуар коштує від 50 тисяч доларів. Що це за гроші і звідки, поки невідомо, у ДБР це також не коментують. Але якщо ви думаєте, що вручення підозри минуло спокійно, то ви дужечко помиляєтесь. Під час обшуків Тищенко розбив телефон, щоб не надавати його як речовий доказ. Прізвище, пожалуйста, не включіть. Я вас запитую, ваше прізвище. Я не відмовляюсь. Судді, я особа не відмовляюсь. Ні. Фактично своє не діє. У зв'язку з цим я продовжую здійснювати дану процесуальну дію. Ну давай, ну Коля, ти вмак! Я попереджаю вас, якщо ви якісь дії зробите,
Я вас затримаю. Все, хорошо. Якщо ви здійсните ще... Крім того, повідомлено про підозру ще одній особі, яка брала активну участь у протиправних діях. Наразі встановлюються інші особи, причетні до кримінального правопорушення, і слідчі дії тривають. І, мабуть, цікаві факти ще чекають на нас попереду. Водночас віце-президент Товариства Червоного Хреста України Павло Розенко поквапився спустити українців на землю, адже вручення підозри – не гарантія покарання. Не розділяю цієї всієї щенячої радості від чергової піар-акції фоточки з обшуку вручення підозри. Вся коліна готівка, люксові годинники, раніше задекларовані, і будуть швидко, але дуже тихо повернуті їх власнику. Статті про незаконне збагачення, зловживання владою, корупційних статей в підозрі немає. Підозри в незаконному утриманні та позбавлення волі. Виглядає просто смішно. Буде шо пару днів розповідати і показувати електорату по єдиному нацтелемарафону про героїчну боротьбу із корупцією. І народ задоволений, і у колі буде все в порядку. Тож виникає питання, а чи дійсно Тищенко понесе покарання, а не просто тихенько відсидиться, і чи торкнеться правосуддя його свити? А як думаєте ви, чи будуть усі причетні до побиття Павлова покарані? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Одіозний Тищенко знову в центрі уваги, а цього разу ще й за грати може сісти. Скандал із побиттям екс-військового спецпідрозділу «Кракен» Дмитра Павлова може поставити крапку на політичній історії Колі Котлети. Та насправді вже давно час, адже скандальний шлейф за цим паном тягнеться вже далеко не один рік. І мало усього цього, так під час обрання запобіжного заходу Тищенко видав нові перли просто у прямому ефірі. Тож для тих, хто вже забув або пропустив, нагадаємо найгучніші скандали з Тищенком та коротко розповімо, що відбувалося у суді. Тому умощуйтеся позручніше і ми починаємо. З вами новини TSN.ua і я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Караван лає. Собака йде. Зрозуміло? Я прошу вас не ображати. І варто, напевно, розпочати із найсвіжішого, якщо ви раптом не мали часу подивитися шапіто, яке творилося у суді перед початком обрання запобіжного заходу Тищенко, то ласкаво просимо, ви маєте бачити найсмішніші перли, які видав нардеп у народі Коля Котлєта. Журналісти просто загнали в куток парламентаря, запитуючи про скандал, який трапився у Дніпрі, та про обшуки, які проводилися в нього вдома. Не забули також уточнити, чи не надумав він раптом скласти мандат. Як того просять? Ні, не просять. Вимагають українці. Коля Тищенко відповів наступне. Бота ферма в Україні. Бота ферми – це руйнація нації. Бота ферми – це ганьба, яка нам не робить і не личить нам, як Україні, як українському народу. Дайте найкращу відповідь. Коли не буде жодної ботаферми в Україні? Ось я вам обіцяю, ось мандат. Якщо ви закриєте всі ботаферми, я складаю повноваження. Та й виявляється тому, що сталося у Дніпрі. І виною тому, скільки всього Тищенко наговорив після, то все ботоферми та журналісти. А Коля що, виходить діпфейк? Ні. Пан Микола всім допомагає. Ба більше, Тищенко заявив, що вірить, що слідство з усім розбереться і з'ясує, хто кому заважав. Каже, що півтора року має свій фронт і там у нього війна з кол-центрами та ботофермами. А от чому, коли слідство постукалося до нього додому із обшуками, а він розтрощив телефон, Коля пояснювати не хотів. Прізвище, пожалуйста, не включіть. Я вас запитую, ваше прізвище? Я не відмовляюся. Я особа не відмовляюся. Ні. Фактично своє не діє. У зв'язку з цим я продовжую здійснювати дану процесуальну дію. Ну давай, ну Коля, ти вмак! Я попереджаю вас, якщо ви якісь дії зробите, Я вас затримаю. Все, хорошо. Якщо ви здійсните ще... Ну,
це його не врятує, бо слідчі зможуть витягнути інформацію попри розтрощений екран. Ні, ув'язочка вийшла. До речі, а на питання про гроші в мішках, оті, що в ДБР показали, Тищенко ухилився відповідати, не захотів і тут же послався на слідство. Відповідно. Поки не буде рішення суду, я не можу. Якщо буде дозвіл, розказувати всі моменти, пов'язані з безпосередньо з цим провадженням, тоді я відкрито про це скажу. Але це ж зараз така інформація не може бути розповсюджена. Можна поставити питання корінному киянину? Да, я теж корінний киянин, Сергій мене звати. А де ви народилися? Ну, я на Солом'янці. На Солом'янці? 16, так. Mm-hmm. А ви для чого телефон розбили сьогодні вночі? Що ви кажете? Для чого ви телефон розбили? А що тут пов'язано з корінним киянином? Ну ви ж корінний киянин. А скажіть, будь ласка, в якому році посадили перший каштан у Києві? Ви телефон для чого розбили? Ну, маю відповідь, я бачу. Слухайте, скажіть, будь ласка, а звідки інформація, що розбити телефон? А звідки ця інформація? Так, а звідки? Дуже слідчі дії. Може, це недостовірна інформація? Ви перевіряли? Тоді підтвердіть або спростуйте. Дивіться, я не можу ні підтвердити, ні спростувати. Тому що йдуть слідчі дії. По-перше, ми можемо з вами переходити на гвалт, але давайте залишатися в рамках України, в рамках гідності, патріотизму і відчувати один до одного повагу. Коротше, що ви хочете? Це проста людина з оболоні зі швейцарським годинником за близько 50 тисяч євро. У всіх же, хто живе на оболоні, є швейцарські годинники. Я щось на собі не бачу. Тищенко ж каже, що він сам всією душею за народ, якому, за його словами, від папєрєдніка лишилася війна та незахищені енергооб'єкти. А що про нього пишуть його ж колеги і навіть кум Андрій Єрмак, який, нагадаємо, теж відхрестився від нардепа, Тищенко читати не хоче, бо то їхня думка, а караван, як каже Коля, лає. Вибачте, не маю часу читати сьогодні інформацію. Андрій Єрмака про вас. Ви знаєте, ми навіть не підписані один на одного у Фейсбуці. Тобто не читали пост Андрій Єрмака про вас? Я не читав. Ага. І я не читаю будь-яку інформацію окремих людей, людей, які мають свою точку зору. Тому що сьогодні для так мене... Так всі люди мають свою точку зору. Ще раз вам хочу сказати. Я не читаю точки зору окремих людей, які її висказують. Я роблю свою роботу. Як кажуть, караван лає. Собака йде. Зрозуміло? Саме так я хотів і сказати, щоб ви всі посміхнулися. А в Дніпрі, переконує пан Тищенко, йому заважали виконувати депутатські повноваження. І військові, до конфлікту і військові. З паном Дмитром, можете сказати, що відбувалось між вами в Дніпрі? Яка була мета візиту в Дніпрі? Справа в тому, що я не можу сьогодні розголошувати інформацію, пов'язану з справою, тому що ми стоїмо з вами перед судом. Ця інформація у нас закрита. Хочу тільки сказати одне, що йде слідство. Я впевнений, що кваліфіковані професійні слідчі розберуться. Вони розберуться, хто на кого тиснув, хто заважав депутатським повноваженням. Про це можна легко подивитися на всі камери спостереження, тому що ми знаходилися в центрі міста. Я хочу нагадати, що сьогодні Дніпро є найголовнішим центром всіх ботаферм в Україні. Ну а щоб довго не мусолити усі перли нардепа, скажу коротко. Тищенка єдине, що хвилює, це ботаферми. І так вам не здалось, що ми вже про це говоримо за ці пару хвилин раз десятий. Так і нас вже трохи нудить. Але Тищенко більше нічого не говорить, тільки про гідро ботоферми в Дніпрі. І щоб не запитали журналісти, відповідь здебільшого одна – у Дніпрі ботоферми. Ну давай, ну Коля, ти в макс!
Дайте найкращу відповідь. Та нам теж не смішно вже. А, і ще, не ображайте ви вже Колю. Пане Микола, можна питання? Я не хочу запізнюватись на після, все зроблено. А куди йти? Та в мене просто питання одне. Як ви відноситесь до флешмобу, яке запустили куди? Військові? Куди йти? І пишуть на всіх снарядах Тищенка-Петух. Я прошу вас не ображати. Так ні, що я ображаю? Бо ж їх в Раді і так мало, лише 451. Та якщо вже говорити про кількість, насправді стільки нардепів там ніколи не було, адже Конституція передбачає 450. Ось це проблема. А депутатів їх всього там 451 людина. Ну це дуже, тут навіть не капля в морі. Це дуже маленька кількість людей. І так, а тепер освіжимо вам пам'ять на рахунок інших скандалів. Про побиття військового у Дніпрі всі вже начовані. Якщо ні, раджу подивитися кілька наших попередніх відео, посилання на які ви можете побачити у коментарях під випуском. Якщо стисло, 20 червня, центр Дніпра. Невідомі в оливковій формі, типу військової, у балаклавах та зі зброєю нападають на чоловіка, який тримає на руках дитину. Ним виявився Дмитро Павлов, екс-військовий спецпідрозділу «Кракен» головного управління розвідки. Натомість Тищенко звинуватив, що військовий кришує ботуферми і заважав йому виконувати слідчі дії, які Микола Тищенко, до слова, не має повноважень проводити. І замовчує момент, що Павлов на псевдосин просто запитав, чому навколо Тищенка ходить свита у військовій формі, в балаклавах та зі зброєю, з чого і розпочався заміс, який гуде з минулого тижня. Цього разу українці лихі, як ніколи, масово стали вимагати позбавити Тищенка мандата нардепа та й взагалі гнати його з ради. Небайдужі створили на сайті Ради петицію, а тим часом ДБР навідалося до нардепа з обшуками. Вручило підозру за утримання і побиття екс-військового, ну й показало скромні статки депа. Скандальний шлейф за Тищенком тягнеться давно, але лише зараз всі почали реагувати на витівки нардепа. Прізвище Тищенка, колись судді мастер-шефу та ревізора, вже давно асоціюється зі скандалами. Ставши нардепом, Тищенко не може прожити без халеп і курйозів. Тож тепер Микола більше відомий не як ведучий, а як людина з зашкварними історіями та пригодами. Раніше Тищенка навіть виключили зі складу парламентської фракції «Слуга народу» за скандальну робочу поїздку до Таїланду під час війни. Він то заявив, що проводив роботу з виборцями у Таїланді під час війни. Віримо? Не раз ганьбився Тищенко і під час звернень до українців, як от коли він вітав українців з роковинами Чорнобильської трагедії. Пользуясь случаем, хотел бы напомнить, что 26-го будет праздник, очень большой, очень важный праздник. Это трагедия, Чернобыльская катастрофа. А ще любив плутати Великдень та Різдво, а з Днем Соборності вітав тільки частину України, або от у День Української Державності 28 липня Тищенко вирішив привітати українців з Днем Незалежності. У соціальних мережах нардеп опублікував допис, до якого прикріпив вірш і фото з українським прапором у центрі Києва. Після коментарів під дописом він зрозумів помилку, видалив допис привітанням зі своєї сторінки та привітав українців вже із Днем Хрещення Русі та з Днем Української Державності. Прославився Тищенко і під час перевірки якості нового рухомого складу «Укрзалізниці». Осоромився колишній слуга після заяви, що він не бачить зростання цін в Україні, бо сам він купляє гречку по 12 гривень за кіло, а сало на Бессарабці – по 50. Потрапляв нардеп-ресторатор не раз і в інші скандали. Він добре відомий порушник, і під час локдауну його кафе «Велюр» працювало наповно. Одна з таких подій отримала розголос. Зокрема, у розпал коронавірусу заклад працював аж до 6-ї ранку, попри карантинні обмеження. У закладі заявили, що можуть працювати вночі відповідно до протоколу КМДА. Втім, цей документ був застарілий. У квітні 2021 року під час епідемії коронавірусу депутат Верховної Ради Микола Тищенко влаштував у готелі у Подільському районі Києва вечірку у період суворого карантину. Свято влаштували до дня народження його дружини. За інформацією ЗМІ, окрім того, що він порушив правила карантину, він для гостей заходу влаштував масштабний фейерверк, які в столиці були заборонені. За словами самого Тищенка, святкували нібито не в ресторані, а в готельних номерах, тож юридично він нічого не порушив. Лідер фракції «Слуга народу» Давид Арахамія, коментуючи вечірку Тищенка, заявив, що він має бути покараний. Арахамія зазначив, Тищенко повинен взяти на себе максимальне покарання, передбачене законом за порушення карантину.
Крім цього, Тищенко неодноразово потрапляв у бійки, часто будучи ініціатором. Зокрема, усім запам'ятався конфлікт між Тищенком та позафракційним народним депутатом Геолеросом. Подія сталася у вересні 2021 року. Тоді він намагався силою стягнути з трибуни Лероса, щоб перервати його виступ, в якому звучала критика президента. Він спробував опиратися на політику, який забрав у нього мікрофон, і вирватися з його обіймів. Втім, йому не вдалося цього зробити. Когда господин Тищенко решил прервать выступление критики президента, он показал то, как на сегодняшний день действует Зеленский с Ермаком по отношению к своим гражданам, по отношению к своим избирателям. Это типичный пример предателя. Это то, что мы с детства ненавидим, и то, что наши отцы с детства нас учили презирать. А на початку жовтня 2023 року, просто під час засідання Верховної Ради, Микола Тищенко, колишній представник «Слуги народу», та Олексій Гончаренко від «Європейської солідарності» влаштували скандал і взялися пригадувати один одному гріхи. Я прошу виділити цю людину з своєї фракції та в цілому з політикума України. А концентр? Вам не місце. Вам не місце. Що з концентром? А що з концентром? Що з концентром? Ви так, будь ласка, право за допомогу. Що з концентром? Пане Олексій, пане Олексій, це парламент. А згодом і почубилося. Гончаренку довелося перевдягати штани, бо його одяг порвали. Але отримував по шиї і Коля Тищенко. Це сталося минулого року, коли він поїхав на Львівщину. За його словами, він постраждав, захищаючи бабусь та дідусів, які звернулися до його приймальні з проханням захистити їх від рейдерського захоплення та виселення на вулицю. За словами Тищенка, йдеться про львівського бізнесмена Андрія Завадського, який нібито незаконно захопив 2 гектари комунальної землі в Брюховичах. Нардеп додав, що вони боролися з цією мафією до пізньої ночі, за що його і вдарив начальник охорони львівського бізнесмена на ім'я Василь Журбенко. На місце злочину приїхав Журбенко Василь, представився начальником охорони від загарбника Укри та співпрацівником Інтерполу. Він поводив себе дуже агресивно, принижував моїх помічників, провокував поліцію та всіх присутніх, публічно залякував та погрожував жінкам, працівницям пансіонату. Про розбірки Тищенко в деталях розповідав у своїх соцмережах, публічно пообіцяв захистити пенсіонерів, однак люди у коментарях під його постами у добрі наміри нардепа здебільшого не вірили та візиту у Брюховичі зраділи не дуже. Так буває. Спочатку вам пропонують співпрацю, а тепер ви запитуєте, чи то комусь треба, крім вас. Сумно, бо ніби і справа дійсно важлива, і долі людей похилого віку не мають залишатися без уваги. Як вважаєте, багато людей підтримує зараз вас? Не людей похилого віку, а безпосередньо вас. Не вірю ні одному слову. Ця по свою не підніме без грошей. Не те, що в Львівську область їхати людей спасати. І це не функція депутата цим займатися. Пиши заяву в поліцію, депутатські запити і працюй в рамках законодавства. Коля, ти бачив себе зі сторони. Ти клоун, який сам кришує кол-центри, а суперників прибирає, а на камеру робить себе рятівником бабусі-дідусів. Був Коля Котлета, става на Колі Терпіла. Що, Тербань, теж хочеш лисий шмат землі в брюхах? Ціни там файні, а не виходить віджати? Там і без тебе чепухи якому землю брати. Будучи у Львові, одіозний нардеп заговорив і про мовне питання. Ми бачимо, що рашистські ДРГ всередині держави відпрацьовують наратив саме щодо конфлікту, пов'язаний з тухлою проблемою язика. Що, мов, у нас є якась проблема з язиковою, язикова проблема, русський, український. Ну, по-перше, я хочу сказати, що ми велика держава. У нас дуже багато національностей проживає саме в Україні. Во-вторых, я хочу сказать, что это конкретная проблема, придуманная именно россиянами. Знаете почему? Потому что они ничего не могут сделать с нашей армией, потому что она одна из самых сильных в мире. А знаете, каким языком разговаривают в окопах?
і язиком побєди. Там є і українська мова, і грузинська, молдавська, угорська, англійська, будь-які мови. І так само і руська. Поважайте, поважайте їх позицію. Смотрите, сьогодні некоторые політичні деятели починають умничать і розказувати, що є якісь конфлікти. Я лично можу засвідчити, що жодних конфліктів щодо мови немає. І це факт. Ну, про какую проблему языка вы говорите? Когда этой проблемы просто не существует. Это проблема дураков. Да, для них, может быть, эта проблема существует. Слава Україні, ми переможемо, бо правда на нашому боці. А напередодні, заявив Тищенко, він боровся з незаконною вирубкою лісів на Івано-Франківщині. Заява, я Микола Тищенко. Народний депутат України, посвідчення 420. Хочу сказати про порушення закону щодо безконтрольної вирубки дерев сорту смерека, яка зараз відбувається переважно в нічний час. За нашою інформацією, яка надійшла на за нашу приймальну ТСК «Нацресурс» у Надвірнянському районі Івано-Франківської області, село Бистриця, відбувається стихійний розпил лісу. Ну і наше улюблене. Потім у тому ж Івано-Франківську Тищенко знову боровся з російськими ботофермами і навіть оприлюднив адреси, за якими вони працюють. Тищенко тоді заявив, прізвище власників він знає, але поки оприлюднювати не буде, бо треба більше доказів незаконної діяльності. Звертаюся до керманичі ботоферм, російських ботоферм, які як зараза розповсюджується по нашій країні. Звертайте ваші лавочки і катіться геть з нашої батьківщини. Вам ніде не буде можливості переховатися. І бореться Тищенко з ботофермами регулярно. В липні 23-го року нардеп заявив, що в Києві викрито кол-центр, який працював на користь росіян, збираючи інформацію про роботу українських військових та ППО. І додав, що за кришуванням цього кол-центру може стояти слуга Олег Семінський, приймальня якого розташована у цьому ж приміщенні. Але що ви тут? Я не кришую тут. Але що ви тут? Ви кришуєте це місце? Так. Стоп, ви кришуєте? Це російський. Це сервер, подивіться. Ти що, це сервер, де росіяни. Що ви робите? Це сервер, де росіяни. А що ви робите? Збирали інформацію. А яке ви маєте право мене вдарити взагалі? Я помічник народного депутата, ви народний депутат. А що ви тут робите, пан Семінський? Мені просто що ви тут робите? Що ви робите в російській що ви робите в кол-центрі? Кол-центр, будь ласка. Що ви тут робите, пан Семінський? Відповісти на питання. Пан Семінський, не біжіть! Пан Семінський, зупиніться. Що ви робите в російському кол-центрі? Тут знайдено печатку «Газпрому». Я бачу одне, що ви робите тут? Тищенко тут бушує. Що ви робите тут, пан Семінський? Аж тут, о, несподіванка. Наприкінці серпня 23-го року у скандал із ботофермами влипає і сам Тищенко. Нагадаємо, що розгорівся скандал після оприлюдненого аудіозапису анонімними телеграм-каналами, де людина голосом схожим на голос нардепа Тищенка обговорює створення схем заробітку на кол-центрах. Обіцяє вирішувати справи на всіх рівнях, домовлятися з правоохоронними органами і судами. Хоча тоді сам Тищенко заперечував правдивість цих записів. А на початку 24-го року стало відомо, що Тищенко розлучається зі своєю дружиною. Та щойно журналісти копнули, з'ясувалося, що колишня, певне, не така вже й колишня. Але розлучитися так, аби дружина ще й мільйонів на прощання насипала талант, який явно має нардеп Микола Тищенко. Якщо коротко, то колишня дружина нардепа на прощання подарувала екс-коханому чи не екс, хто знає, понад 12 мільйонів гривень. Про це свідчить повідомлення про суттєві зміни в майновому стані Тищенка у єдиному державному реєстрі декларацій. Згідно із повідомленням, він отримав подарунок у грошовій формі 15 лютого. Так, у декларації за 2022 рік він вказував Аллу Барановську своєю дружиною. Відомо, що вони подали заяву на розлучення у листопаді 23-го року перед відкриттям реєстру електронних декларацій. Як заявив він у коментарі «Україна Січас», розлучення сталося через те, що вони з Аллою останні 2 роки майже не жили разом. На запитання, чи розійшлися вони, щоб приховати майно від декларування, Тищенко відповів наступне.
Ну ви знаєте, мені нема чого приховувати. Декларацію подавав і до розлучення. Я в цілому живу відкритим життям, взагалі немає що приховувати. У мене є статки, в декларації все написано. І так само і зараз я подаю декларацію. Хоча потім вилізло, що за 2022 рік Тищенко декларував 489 тисяч гривень зарплати народного депутата, а Барановська – майже 6 мільйонів гривень від заняття підприємницькою діяльністю. Депутат також декларував близько 40 тисяч гривень на рахунках в українських банках і 1500 доларів на рахунку в американському, а також 40 тисяч доларів, 242 тисячі євро та 5 мільйонів 680 тисяч гривень готівкою. Барановська ж зберігала готівкою 290 тисяч доларів та понад 9 мільйонів гривень. І перш ніж перейти до нових скандалів навколо одіозного нардепа і несостиковок у декларації і те, що народний обранець має наяву, нагадаємо, що Миколу Тищенка було обрано депутатом від партії «Слуга народу» у 2019 році. До походу у політику він був відомий як власник мережі закладів харчування «Наша карта». Це і славнозвісний ресторан «Велюр», «Рішельє», «Тургенів», «Сейф», «Три вилки» і не тільки. Він же шоумен та телеведучий. Ну, а ще кум керівника Офісу президента України Андрія Єрмака, який вже від нього відхрестився після скандалу з військовим. Вже колишня дружина Алла Барановська – колишня модель, а нині власниця мережі салонів краси «Кліпс», на яку перед походом Миколи Тищенка у політику переоформили частину його ресторанного бізнесу. Станом на кінець 23-го року Барановській належало 74,55% у ТОВ «Світ ЛТД», ресторан «Сейф» і 30% у ТОВ ВКФ «Реміт», ресторан «Велюр». Це те, що офіційно. А от куди цікавіше, що одіозний нардеп має неофіційно. Від початку повномасштабного вторгнення журналісти видання «Українська правда» неодноразово отримували сигнали про бізнесову діяльність Тищенка в Ужгороді. Як його занесло туди? Пояснюємо, ще в березні 2021 року, на той момент ще депутата президентської фракції «Слуга народу», Миколу Тищенка призначили головою Закарпатської обласної організації партії «Слуга народу». А вже в середині 22-го депутата зняли з посади через погану репутацію. Даром скандал з поїздками під час війни не минув. Але, схоже, Тищенко їхати звідти назавжди не захотів, тож до нього у гості навідалися журналісти. Апартаменти, салон краси, похоронне бюро, п'ятизірковий парк-готель, два охоронці, свої люди на високих посадах. Це далеко не повний перелік хазяйства, яким, схоже, обзавівся в Ужгороді народний депутат Микола Тищенко та його родина за останні роки. І ось після усього цього Тищенко зміг продовжувати сидіти у Раді. Питання, яким чином? І чи вдасться втриматися тепер? Чи все ж таки в'язниця кличе? А тим часом петиція про позбавлення мандата нардепа Тищенка набрала вже понад 20 тисяч голосів, а треба 25. Тищенко ж не захотів ділитися своїми враженнями, що він думає про це, але щось повісив носа трохи. А як думаєте ви, якою далі буде доля Миколи Тищенка? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам тихого та спокійного вечора. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.